Існує така мудрість, що історія – це союз між померлими, живими та тими, хто ще не народився. Живих все частіше цікавить минуле. Для того, щоб пізнати його, існує маса способів. Ми обрали один з нетрадиційних – прослідковувати долі людей, які вже нічого про себе розповісти не можуть. Їхні долі – краща ілюстрація подій минулого, подій державного масштабу. Цього разу, власне, як і минулого, ці події зосереджені на надгробних каменях кладовища «Візирка». Розташоване воно на житломасиві «Інгулець». Більше 30 кілометрів відділяло історичний центр Кривого Рогу від рудників, які з'явилися на півдні інгулецького рудоносного пласту. До 1917 року тут діяли рудники Євгенівський, Малодобровольський, Стародобровольський, Ушакова та Широкий. Під час смути роботи на них дещо підзатихли. І вже після жовтневих подій рудники було відновлено та активізовано видобуток. З п'яти рудників утворили один. До 1937 року рудник називався в честь державного та партійного діяча того часу Власа Чубаря. Та в 37-му його було названо ворогом народу, за що розстріляно. Реабілітували Чубаря в 1955 році. З 37-го по 39-й рудник носив ім'я Миколи Єжова, людини, яка нещадно знищувала так званих ворогів народу та організувала великий терор. В 1940 році його також було розстріляно як ворога народу. Після таких сумнозакономірних для того часу подій рудник вирішили назвати нейтрально – Інгулець. На руднику працювало кілька шахт. У кожної була своя назва, як то «Візирка», «Центральна» та інші. А була одна з цікавою назвою «Мют», що означає «Міжнародний юнацький день». Встановлено такий день було офіційно на Бернській міжнародній соціалістичній конференції молоді. Сталося це на Пасху, в квітні 1915 року, з метою мобілізувати молодь на боротьбу за мир проти імперіалістичної війни. В СРСР вперше цей день відзначали в вересні 1917-го. Називався він «Днем інтернаціональної солідарності та трудових досягнень молоді в соціалістичному будівництві». В 1935 році, в вересні, Олексій Стаханов встановив свій знаменитий рекорд – видобутку вугілля. І замість «Мют» відзначали День шахтаря. Тож можемо стверджувати, що Міжнародний юнацький день став предтечею Дня шахтаря. Традиційно поряд шахтами та кар'єрами виростали робітничі поселення. На руднику Інгулець їх також виникло кілька. В 1938 році це вже велика упорядкована, соціально і культурно облаштована територія для життя та роботи її мешканців. Дитячий садок, лікарня, поліклініка, магазини, школа, парк, стадіон, великий приватний сектор – все жило насиченим активним життям. Тоді рудник отримує статус селища міського типу. В 1956 році це вже місто Інгулець. За 6 років по тому на правах міста Інгулець увійшов до складу Кривого Рогу. Це рішення було прийнято на перспективу, адже урядом було передбачено будівництво Інгулецького ГЗК, який в 1965 році вже випустив перший концентрат. Одночасно облаштувався мікрорайон. Та в 2002 році знову реорганізація. Місто Інгулець знову втрачає свій статус і входить до складу Інгулецького району Кривого Рогу. Безпосередні свідки та учасники тих реорганізацій з усіма похідними і покоїться на кладовищі «Візирка», розповідь про яке ми продовжуємо сьогодні. А початою варто з цього сімейного поховання. Зовсім недавно пішла з життя людина, яка була не лише учасником багатьох описаних нами подій, а й приймала чимало відповідальних рішень. Станіслава Кіковку згадаємо ми сьогодні. Одні пам'ятають Станіслава Вікторовича більше як голову Інгулецької райради та її виконкому. Інші – як генерального директора Новокриворізького гірничо-збагачного комбінату. Але не всі знають, що саме він був серед організаторів всеукраїнського референдуму по затвердженню акту про незалежність України, а також виборів першого та другого президентів вже незалежної держави. Станіслав Кіковка народився в Кривому Розі, точніше, в тоді ще селищі міського типу Інгулець. Закінчив інститут народного господарства і влаштувався працювати на Інгулецький комбінат. Пройшов шлях від помічника-машиніста до головного інженера рудоуправління. Потім його кар'єра почала рухатися по партійній лінії. Із 1990 по 1995 Станіслав Вікторович головував в Інгулецькій райраді. Потім знову зміни. Із 1995 по 1999 роки є генеральним директором Новокриворізького ГЗК. Після майже 20 років очолював виконавчу дирекцію у Кривому Розі, фонду соціального страхування, працівників від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань. Станіслав Кіковка похований поряд зі своїм батьком та, вочевидь, бабусею. Вона, напевно, була свідком більш ранніх подій розвитку Інгульця. Можливо, і появи в наших краях французьких аристократів.
Про це нам нагадали надгробки сім'ї Анденбургів. Французи з'явилися на Криворіжжі після Великої французької революції, яка почалася в травні 1789 року, коли старий порядок було скинуто, а замість нього встановлено конституційну монархію. В вересні 1792 року монархію замінено на Першу французьку республіку, а в січні 93-го було страчено короля Людовіка XVI. Відтак почався період політичної нестабільності, що завершився призначенням Наполеона першим консулом в листопаді 1799-го. Цю дату прийнято вважати кінцем революції. Французька революція є однією з найважливіших подій в історії Франції. Вона спричинила радикальні зміни у французькому суспільстві. Її прийнято вважати головним переломним моментом в історії західної демократії, як епоха переходу від доби абсолютизму і аристократії до доби демократії та участі широких верств населення в житті країни. Словом, аристократів у Франції почали притискати, і Катерина ІІ пообіцяла їм прихисток. Саме в цей період наш регіон активно розвивався. І саме тут французькі аристократи знайшли застосування своїм знанням та вмінням. Так і з'явилися у нас носії прізвищ з древнім європейським корінням. Знаєте, на візирці достатньо пройти центральну алею, щоб всі віхи нашої історії проплили перед очима і проявилися в пам'яті. Про неспокійні воєнні роки, до прикладу, нагадає Іван Бітюков. Він народився в 1924 році і все говорить про те, що ця людина багато пережила і багато бачила. Місцем народження Івана Бітюкова є Донецька область, а місцем, де він полишив цей світ – Інгулець Дніпропетровської. В вересні 43-го 19-річний Іван пішов на фронт навідником мінометної роти при танковому корпусі і пройшов Другу світову до самої перемоги. На надгробку Іван Євгенович зображений в чині полковника, а за архівними документами – майор. Вочевидь, чергове звання отримав вже по завершенню служби. За 2 роки Другої світової Іван Бітюков отримав 4 медалі, які самі про себе можуть розповісти. Це медалі за відвагу, за бойові заслуги, за взяття Будапешту, за взяття Відня, за перемогу над Німеччиною у Великій Вітчизняній війні 41-45 років. А ще орден Вітчизняної війни 2-го ступеня. Полишив Іван Бітюков армію в 1965 році після кількох років служби в танковому полку Львівського воєнного округу. А потім був Афганістан. Наступна війна, яка прокотилася катком по нашим сім'ям. Тут на кладовищі Візирка боляче ходити центральною алеєю. Майже всі ці 19-річні хлопчаки отримали орден Червоної зірки. Частина з них – посмертно. 19-річний герой Афганської війни, колишній студент Криворізького гірничорудного інституту Мирослав Андрощук, похований поряд з батьками. Точніше, вони поряд з ним. Адже не змогли впоратися з таким горем і пішли з життя через рік після загибелі сина. Обидва. І страшно собі уявити, скільки їх таких батьків, чиї життя також обірвала та війна. 19-річний Кажанов загинув у бою. 19-річний Олег Купріянець був командиром танку і, напевно, також загинув у бою. А Олег Рижов вже досвідчений був. Йому аж 20. До армії він працював токарем на Південному ГСК. Та строкова служба поставила криваву крапку в його долі. Ціною власного життя він встановив зв'язок бойового підрозділу зі штабом. Можливо, завдяки тому зв'язку не загинули інші 19-20-річні. Довгою є ця афганська алея на цьому цвинтарі. Чимало цих хлопчаків отримали орден за свої героїчні вчинки. Частина з них – посмертно. Орден Червоної зірки було засновано в квітні 1930 року. Його мали отримати ті військовослужбовці, які особливо відзначилися в бойових діях. Як у воєнні, так і в мирні часи. Авторами ескізу стали художник Куріянов та скульптор Голинецький. Виготовлявся орден з серебра. Удостоювалися його військові як за особисті дії, так і за здійснення воєнних дій частин та підрозділів. А в ході локальних конфліктів та афганської війни цю нагороду отримали і радянські військовослужбовці, які під час боїв отримали тяжкі поранення та контузії. Орден Червоної зірки – це особливо почесна нагорода в усі часи. В усі радянські часи, якщо точніше. Починаючи з 1991 року, наші герої отримували вже інші нагороди, не менш значимі та красномовні. І ще одна війна знайшла своє місце на цій алеї. Війна, яка розпочалася в 14-му. Війна, яка продовжує забирати наших чоловіків, братів, наречених, сусідів, друзів, колег, однокласників і просто знайомих. Один з них – інгульчанин Костянтин Ткачук. Вже кілька років поспіль перед Пасхою та поминальним днем бійці 17-ї танкової бригади Кривого Рогу відвідують місце загибелі своїх побратимів в Луганській області.
танком пастуха, назвали одну з бойових машин, яка стала домовиною для всього екіпажу. Це сталося 2 лютого 2015 року в районі села Троїцьке Попаснянського району. Від прямого потрапляння ПТУРу в танк весь його екіпаж згорів живцем. В числі екіпажу був і навідник, старший солдат Костянтин Ткачук. Костянтин Ткачук народився в 1990 році в Кривому Розі. Працював помічником машиніста електровозу на Південному ГЗК. Друзі і колеги згадують про Костянтина як про турботливу та небайдужу людину. Він загинув у віці 25 років, згорів у танку разом ще з двома криворіжцями – Олексієм Осташевським та Василем Денисюком. За особисту мужність та високий професіоналізм, проявлений під час захисту державного суверенітету і територіальної цілісності України та вірність бойовій присязі, нагороджений орденом за мужність 3-го ступеню. Нагородили весь екіпаж посмертно. Завжди важко давалися воєнні нагороди. Важко і високою ціною. Часто ціною життя. Господи, хай би взагалі нікого ніколи не нагороджували, аби закінчилися нарешті війни та всі залишалися живими.